Ну, от таким чином підсадив матку карніки у вулик. Реально тут немає розплоду, ні личинки, нічого немає. Передивився ще декілька разів, чи немає матки, ні маточників, немає нічого. В принципі, побризкав одним запахом будуть. Зараз подивимося, як вони бджоли приймуть. А завтра тоді загляну, що тут буде робитися. Привідкрию, хай їдять кандик з обох сторон. Чекаю на ваші коментарі, на ваші поради. Дякую за перегляд, лайк та коментар.